Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні українці, невже ті, хто сьогодні в цій залі виступають за відміну мораторію на продаж сільськогосподарських земель, дійсно вірять, що це дозволить українцям реалізувати свої конституційні права, захистити національні інтереси, коли проти України відбувається військова агресія, коли в країні 2 мільйони тимчасово переміщених осіб-переселенців, які не мають грошей на найнеобхідніше, коли з країни за останні тільки кілька років виїхало понад 2 мільйони українців на заробітки для того, щоб прогодувати свої родини, не те, що купити землю. Да ви подивіться хоча б з економічної точки зору. За останні 7 років в Україні втричі зріс експорт зернових. Втричі. Всі світові рекорди б'ємо. Нам кажуть, будете годувати весь світ. А ви подивіться, чи стало краще за цей час жити в селі? Чи стало краще жити простим людям? Стало краще жити тим, хто сьогодні сконцентрував величезні банки земельних ресурсів і вирощують на них технічні культури, і перетворюють Україну на сировинну колонію. І тепер, через зняття мораторію, так званий вільний ринок, вони хочуть просто придбати цю землю для того, щоб назавжди зафіксувати свою власність і своє майно. Провідні економісти світу кажуть Україні, попереджають, продасте один раз землю, потім не зможете купити ті товари, які вирощені, вироблені на цій землі. Тому команда Радикальної партії виступає за розвиток фермерства, за захист права українця на землю через фіксацію в Конституції, те, що пріоритет має фермерське господарство, той, хто живе і обробляє цю землю, власність на землю. Так воно є в Конституції Польщі. Ми принципово виступаємо за розвиток тваринництва і за дотації на кожну корову мінімум 5 тисяч гривень за рахунок податку з сировинного експорту. Аграрно-сировинний збір, який ми... 30 секунд, будь ласка. Аграрно-сировинний збір, законопроект, який ми з Олегом Ляшком і нашою командою внесли в парламент. Брати податок з сировинних експортерів, спрямовувати ці кошти на підтримку, на дотації фермерам, які тримають корів. Крім того, поглиблена агропереробка на селі, прийняти ті закони, які дозволять Україні бути не експортером агросировини, а експортером харчових продуктів. Це комплексний підхід, який підвищить добробут села, розвине український агросектор. Тому сьогодні не про ринок треба говорити. Дякую.